Це 31-літній Артур Черепанов. Чоловік засуджений 9 разів. З них 2 рази відбував покарання в колоніях. Першу судимість отримав ще до повноліття. Притягувався за крадіжки та шахрайство. Було дуже тяжке у мене дитинство. У мене було дуже важке дитинство. У ранньому віці я почав вживати наркотики, дуже важкі. Я був повністю зруйнованою людиною. Я був людиною, яка вже не має ніякої надії в житті. Я розумів, що йду на дно, або буду сидіти у в'язниці, або умру від наркотиків. Зараз Артур має умовний термін, який спливає восени 2020-го. Відмічається в центрі пробації до 12 разів на квартал. Я ще застав працівників, які зараз вже тут не працюють. Тут раніше було все інакше. Я приходив, ставив галочку, і ніхто не питав нічого. Інспектор не цікавився твоїм життям. Не те, щоб йому було байдуже, але в нього було таких багато. Була текучка. Зараз, коли я приходжу відмічатись, я бачу, що все якось інакше. Інспектор спілкується, посміхається, цікавиться. Тут питають, чи немає проблем у сім'ї. Якщо потрібна допомога з працевлаштуванням, допомагають. Коли мені треба було зробити документи, мені допомогли. Видно, що рівень змінився. Відділ пробації співпрацює з такими організаціями, як Миколаївський міський центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, центр зайнятості, центр реінтеграції бездомних громадян, Миколаївський міський благодійний фонд «Вихід», громадська організація «Пенсіонерна ініціатива» та іншими. На цей час у відділі нема психолога, але долучаються інші організації. Також я вже говорив, що ми співпрацюємо з центром зайнятості, ми туди направляємо осіб, у яких є складності з працевлаштуванням. Артур Черепанов говорить, зі згубною звичкою покінчено. Вже 3 роки чоловік не вживає наркотики, не палить. Аби стати прикладом для інших засуджених, після закінчення терміну покарання в центрі пробації, Артур планує стати волонтером установи. Така була поговорка, що чоловік може... Кажуть, що людина може бути в стані пекла і на небесах. Це дійсно так, і мені є з чим порівняти. Сьогодні я живу нормальним, звичним життям. Я ходжу на роботу, в мене є дівчина, в мене є цінності. Я вже розумію, що для того, щоб купити одяг, мені не треба піти і вкрасти гроші. Мені треба їх заробити, піти в магазин і витратити. Я повністю адаптувався до нормального життя. Катерина Максименко, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв.